кажется, и полонецкий такая. Просто тут виходить, що треба бурдонити в ре, а це так от треба вже дуже... А високо, так? Так, а тут виходить фа і зручніше просто. Ага. Ці, насправді, виходить. А тут, тобто, в цій білій там тоніка, ну якщо так... Тут так само, то... вони однакові ці дві. А яка тут тоніка? Тут ре, так? Так, це так ре. А мажорна тоніка, вона так само... Ну, та теж... Тож ре, просто по-іншому треба затискати, так? Просто там виходить вже... Який це ступінь? Третій, тобто терція, мажорна або мінорна може. Так, цікаво.